Вітаю, 20 вересня на календарі. До вашої уваги найактуальніші новини за сьогоднішній день. В студії працює Яна Шершун. Нині у випуску. Вірус атакує. Нові спалахи кору. Справа Андрієва. Вирок суду. Все ще ліквідовують. Наслідки буревію. Економіка краю. Розвиток промисловості. Зробити вибір. Ярмарок професій. Стартував. Тиждень туризму на Закарпатті. Кір не відступає. На Закарпатті знову зафіксовані спалахи небезпечного вірусу. В селі Горонда на Мукачівщині масове захворювання дітей у місцевій школі. Була там моя колега Олександра Балох. Всі деталі за мить. Обережно кір. У Горондівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів у 19 учнів виявили це захворювання. Наразі всі діти знаходяться під наглядом лікарів. Працівники школи кажуть, вперше про те, що у навчальному закладі є випадок зараження кором, їм повідомили ще 10 вересня. Надійшло повідомлення з Мукачівської СЕЗ під відділу, що у нас дитинка є захворівши на кір. І ми зробили всі заходи, пройшли засоби, обробка пішла класного приміщення. І здали всіх контактних по 11 класі. Вдруге ж повідомили про вірус у школі 17 вересня у понеділок. Найбільше захворюваність є у 11-му Б-класі і в 3-му Б-класі. Відтак вірус почав поширюватися іншими класами. Саме тому прийняли рішення ввести карантин. Було прийнято рішення і запропоновано санітарно-епідемічною станцією ввести карантин на 21 день. Власне, це те, що вже в закладі є. І з вівторка по сьогоднішній день із захворівших є тільки одна дитинка із контактних. До речі, усі діти вакциновані. Власне, і тому, за словами медиків, захворювання проходить без ускладнень. На цей момент шпиталізували одну ученицю школи. Боятися вакцинувати і не вакцинувати дітей – це правда. Звісно, що цього робити не треба, тому що якщо немає цього відповідного прошарка вакцинованих, тому і виникають по тій чи іншій причині, там чи в іншому місці в ситуації. За словами медиків, наша школа, зокрема й Мукачівщина, забезпечена необхідною кількістю сироваток. Лікарі ж радять батькам вакцинувати своїх дітей. До слова, із початку року в районі фіксують 179 випадків захворювань на кір у дітей. Із них лабораторно підтверджено 161. На Закарпатті закінчилися кошти цільової субвенції на придбання інсуліну. У нашому краї загалом трохи менше 6 тисяч хворих на цукровий діабет, котрі змушені регулярно приймати інсулін. Без цього препарату вони приречені. Кошти на придбання інсуліну за системою реімбурсації, часткового відшкодування надходять у регіони з державного бюджету у вигляді цільової субвенції. Потреба Закарпаття для закупівлі інсуліну становить 38 мільйонів гривень на рік, тоді як Кабмін виділив усього близько 26 мільйонів. Частину коштів, яких не вистачає, компенсували з місцевих бюджетів. Однак 6 мільйонів 700 тисяч гривень до кінця року взяти немає звідки, оскільки місцеві бюджети не можуть перекрити потребу навіть у виплаті заробітної плати. Про це заявляє Геннадій Москаль. Також голова ОДА додав, що направив листа в Кабмін України з проханням терміново виділити Закарпаттю необхідні кошти цільової субвенції на придбання інсуліну. Президент Петро Порошенко визнає, що йому не вдалося виконати багато зі своїх обіцянок і планів, чим суспільство об'єктивно незадоволене. Про це він заявив під час щорічного послання до Верховної Ради 20 вересня. Він також додав, що не вдалося завершити війну і відновити територіальну цілісність країни, внаслідок чого Україна втратила 20% промислового потенціалу. Також до промахів він відніс те, що антикорупційні органи, в які вклали чималі фінансові ресурси платників податків, наразі не працюють належно. Чином. Крім того, за його словами, серйозних масштабів набула еміграція з країни. Він переконаний, що наразі варто відверто говорити про всі недоліки. Говорив президент і про те, що Україна вибралася із лабіринтів багатовекторності, розмосковлює церкву, піднімає економіку, успішно протистоїть агресії Російської Федерації. Серед пріоритетів назвав незворотність курсу на набуття членства України в Європейському Союзі та в Організації Північно-Атлантичного договору. Він також зазначив, що з Конституції пропонується викреслити норму, яка дозволяє базування Чорноморського флоту в Україні. За словами Порошенка, метою української влади нині є зробити сильну та успішну Україну невід'ємною та незаперечною частиною Європи без жодної перспективи повернення в зону російського впливу.
Парламент включив проект закону про внесення змін до Конституції України щодо стратегічного курсу держави на набуття членства в Євросоюзі та НАТО. Сьогодні під час ранкового пленарного засідання Верховної Ради голова парламентського комітету з питань правової політики та правосуддя Руслан Князевич зачитав висновки комітету та запропонував нардепам включити до порядку денного сесії Ради проект закону номер 9037, яким регламентується внесення змін до Конституції України щодо стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства України в Європейському Союзі та в Організації Північно-Атлантичного договору. Верховна Рада 321 голосом «за» підтримала пропозицію очільника профільного комітету. Законопроект щодо внесення змін до основного закону направлять до Конституційного суду України. І вже є реакція на зміни в Конституції деяких політиків. Юлія Тимошенко заявила, що наш шлях до ЄС і НАТО через подолання корупції та забезпечення людям гідного життя. Юлія Тимошенко, чия фракція одностайно підтримала законопроект номер 9037 про внесення змін до Конституції щодо курсу держави на набуття повноправного членства України в Європейському Союзі та в Організації Північно-Атлантичного договору, впевнена, що це ще один крок до закріплення стратегічного вибору розвитку країни. Сьогодні історичний день, адже робиться ще один крок на закріплення справжнього цивілізаційного шляху, заявила політик. А далі ще про одну подію, яку я та мої колеги не могли не згадати у вечірньому інформаційному випуску «Час» за 20 вересня. Верховна Рада призначила новими членами Центральної виборчої комісії 14 кандидатів. Голосування відбувалося за кожного кандидата окремо. Нагадаємо, 18 вересня Верховна Рада збільшила кількість членів ЦВК з 15 до 17 осіб. 19 вересня спікер підписав закон про ЦВК і передав президентові. Президент також підписав, а вранці 20 вересня закон опублікували і він набув законної сили. 20 вересня Верховна Рада звільнила 13 з 15 членів Центральної виборчої комісії. В Ужгородському міськрайонному суді вирішували, чи відсторонювати від виконання обов'язків очільника обласного центру Богдана Андрієва. Нещодавно меру Ужгорода було вручено підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, а саме привласнення та розтрата майна шляхом зловживання службовим становищем, а також співучасть у підробці документів. Тетяна Легеза знає більше. В залі суду зібрались співробітники Ужгородської міської ради, прийшов і очільник Закарпатської обласної адміністрації Геннадій Москаль. Міськрайонний суд розглядає клопотання прокуратури Закарпаття про відсторонення мера Ужгорода Богдана Андрієва від посади. Основною підставою, за словами прокурорів, є тиск на свідків та загроза знищення доказів. Під загрозою відповідальності та з метою схилити їх до надання тих чи показань. Не зовсім, скажімо так, об'єктивних, правдивих. Нагадаємо, міського голову Ужгорода підозрюють у співучасті в розкраданні грантових коштів та коштів громади Ужгорода, які виділяли на реставрацію пам'ятки національного значення Совиного гнізда. Я розумію, звідки взялося і зараз на слухах цих телеканалів «Вся Україна», що я заволодів бюджетними коштами, вкрав громади кошти порядка 6 мільйонів. Захист зауважує, роботи розпочали ще до початку вступлення Андрієва на посаду. Тим паче, тільки після завершення реставрації пам'ятки на 100% буде відомо остаточну суму збитків, якщо така буде встановлена. Як будуть підписані акти виконаних робіт і довідки про вартість робіт за участю іноземного інвестора громадської організації, я думаю, що буде відповідно відкоригована певна сума. Ознайомлюючись з матеріалами даного кримінального провадження, можна з певністю ствердити про відсутність наявності взагалі матеріальних збитків. В процесі слухання суд за клопотанням сторони захисту допитує працівників міської ради, які виступають у ролі свідків. Скажіть, будь ласка, чи знаходитеся ви в безпосередньому підпорядкуванні у мера міста Ужгорода Андрієва? Так. Скажіть, будь ласка, чи використовував мер міста Ужгорода щодо вас який-небудь тиск або вплив на те, щоб ви давали якісь неправдиві свідчення у кримінальному провадженні, чи займалися якимись документами, пов'язаними з зазначеною справою? Ні, ні разу. Ні тиска не було на вас? Ні, тиска не було, нічого, документи всі вилучені. Свідчеві голова обласної адміністрації Геннадій Москаль, за його словами, залишити місто без міського голови в зимовий сезон недоречно. Та запевнив, поляки двічі проводили незалежний аудит через переполох довкола Совиного гнізда і не знайшли жодного порушення. З ким я буду тоді працювати і на кого ми лишимо місто? Відповідності до закону про місцеве самоврядування, секретар? Секретар має хоча б мати якісь... Це дуже великі ризики.
Після заслухання всіх сторін суд ухвалює рішення залишити Богдана Андрієва виконувати свої обов'язки і надалі. Слідчий суддя постановив у задоволенні клопотання заступника начальника відділу розслідування особливо тяжких злочинів слідчого управління ГУНП в Закарпатській області майора поліції Скрекля про відсторонення від посади Ужгородського міського голови Андрієва Богдана Євстафійовича відмовити. Я вважаю, що рішення було виваженим, справедливим, і я далі виконую повноваження Ужгородського міського голови. Міському голові інкримінують розтрату чужого майна шляхом зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах. Нещодавно йому оголосили підозру та обрали 2 місяці тримання під вартою з можливістю внести заставу 440 тисяч гривень, які він сплатив. На черзі ще розгляд апеляційної скарги захисту на ухвалу рішення запобіжного заходу. Але чи буде він під питанням? Правоохоронці відділу розслідування особливо тяжких злочинів спільно з карним розшиком Головного управління Національної поліції Закарпаття та спецпідрозділом КОРД затримали 4 грабіжників, які по всій Україні скоювали майнові злочини. Це жителі Запорізької, Дніпропетровської та Тернопільської областей віком 35-40 років. Всі неодноразово судимі за такі ж правопорушення. У помешканнях фігурантів справи правоохоронці знайшли крадені речі. Молодики цього року тільки в Закарпатті пограбували 2 підприємців на понад 150 тисяч доларів США. Поліція затримала підозрюваних під час розслідування крадіжки з помешкання керівника однієї з найбільших установ в Закарпатській області. Ще одного спільника на момент операції за інший злочин затримала поліція у Чернівецькій області. Всім 4 в Ужгороді вже обрали міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, без можливості внести заставу. За грабування їм загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Поліція також перевіряє їхню причетність до інших злочинів. 2 чоловіків, які вкрали державний прапор України з Мукачівської ратуші, знайшли. Ними виявилися 2 місцевих жителів. Інцидент трапився вчора вранці. В поліції зазначають, мова йде виключно про майновий злочин. Чоловіків допитують. За фактом крадіжки, вчинене групою осіб, поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України. Факту наруги над державним стягом на місці не зафіксовано, ні на камерах зовнішнього спостереження, ніде нічого. Тобто вони просто його зняли з адмінбудівлі і забрали з собою. Якщо провину мукачівців доведуть у суді, їм загрожує обмеження або позбавлення волі до 5 років. Закарпаття зможе реалізовувати проекти розвитку за кошти ЄС. У рамках ратифікованої угоди про фінансування Дунайської транснаціональної програми Закарпаття разом з іншими областями України, що входять до Дунайського регіону, зможе реалізовувати проекти транскордонної співпраці за кошти ЄС. Парламент ратифікував угоду про фінансування Дунайської транснаціональної програми, в рамках якої українські партнери зможуть отримати 5 мільйонів євро на безоплатній основі для фінансування своїх проєктів. І це безперечна перемога, в тому числі і для Закарпаття, повідомив народний депутат України Роберт Горват. Згідно з прогнозом Міжнародного валютного фонду, в найближчі 5 років ВВП на душу населення в Україні зросте на 50%. Про це йдеться в даних МВФ. Станом на 2018 рік валовий внутрішній продукт України на душу населення становить 2082 долари. Країн, що розвиваються – 5049 доларів. Середній по світу – практично 12 тисяч доларів, розвинених країн – практично 49 тисяч доларів. Наслідки буревію, який лютував у ніч з 12 на 13 червня цього року на Закарпатті, люди ліквідовують самотужки за власні кошти. Нагадаємо, внаслідок негоди на Тячівщині постраждало 8 населених пунктів. Сума збитків сягає трохи менше 5 мільйонів гривень. Проте гроші на ліквідацію наслідків стихії уряд так і не виділив. Новенькі дахи майже на кожній хаті на вулиці Шевченка у селі Колодне, що на Тячівщині. Проте далеко не усіх мешканців ремонти були заплановані. Людям довелося відновлювати будинки після червневого буревію. Найсильніше ця була, і там це вже поремонтували, це давно, десь місяці 2-3 назад, за свій рахунок. Не знаю, чесно. Там хата моя, верхній зад, усі знесли кришу. Мені нічого не допомогли, навіть копійки не дали. Взагалі, Чачівський цей район, нас вся хвиля так подобрала, що ні в день район так не було у Закарпаттю, як наш постраждало село Колодне. Нагадаємо, нищівний буревій лютував на Закарпатті у ніч з 12 на 13 червня цього року. Тячівщині дісталося не на жарт. У епіцентрі стихії опинилися села Тереблянської долини. Вільхівці, Лази, Угля, Уголька, Дулово, Кричево, Чумалево. Найбільше зруйновано та пошкоджено будівель у селі Колодне. Знесено близько 300 будинків, ну не зовсім будинків, а пошкоджено. З них дуже у великих масштабах близько 90.
Останні так, чуть-чуть, і було таких, що люди навіть не зверталися. Понад 155 актів ми зібрали, люди, що зверталися, комісія була складена, відправили в Тячівську районну адміністрацію. Звідти було направлено на область, і вже обласна адміністрація відправляла на Київ, де Кабінет міністрів мав вирішити на виділення коштів для постраждалих. Крім двору господарств, пошкодив буревій лінії електромережі та зв'язку. 4 дні люди сиділи без світла, а от зв'язок і досі не відновлений. Немає зв'язку. Я звертався на гарячу лінію до уряду. Мені прийшла відповідь від телекому, що вони і не збираються ремонтувати, бо у них не закладені кошти на ремонт. От бачите, кабеляці висять, машини, як екскаватори, цепляють, рвуть їх, і якщо порвуть, значить углі, і ці дачі села зв'язку не будуть мати. Рахунки приходять людям, а ніхто не ремонтує. Майже 4 мільйони 800 тисяч гривень – така вартість робіт з ліквідації наслідків стихії на Тячівщині за експертним висновком Мінрегіону. Постраждали села Вільхівці, Лози, Угля, Уголька, Колодне, Дулово, Кричево, Чумалево. Вуглі буревій пошкодив приватні будинки, покрівлі загальноосвітньої школи, лікарні, допоміжних будівель та дитсадка. Найбільше зруйновано та пошкоджено будівель у селі Колодне. Стихія частково зруйнувала і автомобільну дорогу місцевого значення Бедевля-Руна близько кілометра та півкілометра комунальної дороги в присілку Глиняний села Бедевля. Звернення було голови сільської ради, і до адміністрації, і до депутата Верховної Ради Василя Петьовки. Те, що він обіцяє, для нас виконує, бо він є виборець нашого округу, так що можна сподіватися на його допомогу. Народний депутат України Василь Петьовка звернувся до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана про потребу у першочерговому порядку виділити Закарпатській ОДА гроші на ліквідацію наслідків червневого буревію на Тячівщині. Адже заходи необхідно здійснювати негайно, а для цього потрібне фінансування. Міністерство регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ України надало експертний висновок щодо наслідків стихійного лиха, яке сталося на території Закарпаття 12-13 червня поточного року. Згідно з висновками експертів, на основі розгляду матеріалів Закарпатської ОДА вартість робіт для здійснення заходів з ліквідації наслідків буревію складе майже 30 мільйонів гривень. Йдеться про кошти для аварійно-відновлювальних робіт на автошляхах, соціальних об'єктах, адмінбудівлях, а також заходів із берегоукріплення в Іршавському, Тячівському та Хуцькому районах. Щоб скористатися вказаними грошима, Закарпаття чекає на відповідну постанову Кабінету міністрів України. У разі затягування процесу фінансування нагальних робіт із ліквідації наслідків негоди Закарпатській ОДА доведеться звернутися із позовом до суду. Верховна Рада 15 вересня отримала від уряду проект держбюджету на 2019 рік. Згідно нього зростуть доходи держбюджету, мінімальна зарплата та витрати на оборону. Зменшуються витрати на субсидії та утримання чиновників. Проектом держбюджету передбачено підвищення мінімальної зарплати до 4173 гривень. Хоча радіти зарано, адже з нового року обіцяють і підвищення цін на енергоресурси. Зокрема, ціни на газ зростуть приблизно на 25%. Ціни на газ для промисловості з 1 вересня вже підняті на 20%. Це вплине на здорожчання у всіх сферах, бо ціни на енергоресурси – обов'язковий елемент собівартості усіх товарів і послуг. Керівники Головного управління статистики розповіли журналістам про стан промислового виробництва на Закарпатті. Зокрема, спікери підсумували результати першого півріччя поточного року, а також провели паралелі з минулими роками. Чи вдається промисловому виробництву займати передові місця в економіці області, розкажуть мої колеги. Одним із пріоритетних напрямків розвитку економіки як країни, так і Закарпаття залишається розвиток промислового виробництва. Протягом двох останніх років в області спостерігається зростання її обсягів. За перше півріччя поточного року індекс промислової продукції склав 104,5%, що є більшим, ніж загалом по країні. 17-й рік по зрівню з 16-м. Індекс промислової продукції складав 100,3, при тому, що по Україні він був 100,4 на 0,1 більше. Перше півріччя 2018 року Закарпаття 104,5 при 102,5, тобто Закарпаття вже якби випереджало по індексу промислової продукції Україну. І за січень-липень 2018 року позитивна динаміка виробництва області збереглася, і ріст індексу промислової продукції склав 105,1 при 102,6 по Україні.
Незважаючи на те, що Закарпаття – одна із небагатьох областей, в яких сільське населення переважає над міським, левова частка промисловості припадає на машинобудування. З нею з великим відривом знаходяться добувна та переробна промисловість. Загалом за звітній період реалізовано промислової продукції на суму більше 11 мільярдів гривень, з яких понад 5 мільярдів за межі України. Загалом обсяг реалізації промислової продукції товарів послуг на одну особу населення складає 10 699,4 гривні. Найвищий цей показник є в Ужгородському районі, це 70 860 гривень. На другому місці з великим відривом Перечинський район – 28 237 гривень, і місто Ужгород – 22 941 гривня. Цей показник не такий вже є характерний, тому що все залежить від кількості населення. Щодо експорту та імпорту закарпатської промисловості, то тут знову перше місце за підприємствами машинобудування, яких в області нараховується 95. Питома вага сировини та продукції, що виготовлена з неї, займає більше 81% від загального обсягу експорту, тоді як імпорт склав 76%, тобто переважає продаж сировини та готової продукції над її закупівлею. У першому півріччі 2018 року промисловими підприємствами експортовано продукції на суму 740,5 мільйонів доларів, а імпортовано на 679,3 мільйона доларів, що порівняно з відповідним періодом більше на 29,2% та 28,4% відповідно. Якщо говорити про інвестиції у промисловість області, то найбільше їх вкладено у підприємства переробної промисловості. З них кожна четверта гривня – це інвестиції у виробництво комп'ютерів, електронної та оптичної продукції. У устаткування, а кожна п'ята – у автотранспортні засоби. Основними ж країнами-інвесторами є Німеччина, Нідерланди, Польща, Японія, Австрія та США. Перші ужгородські родини з народженими у вересні дітками отримали бебі-бокси, пакунки маляти, набори найнеобхідніших речей, підгузків, одягу, косметичних засобів запроваджено з 1 вересня з ініціативи українського уряду. Оскільки доставка на місця по всій Україні дещо затрималася, в Ужгороді департамент соціального захисту населення міськради отримав перші бокси лише вранці. Почали їх сьогодні передавати батькам, у яких діти народилися на початку вересня і які подали заяви про бажання отримати набір. Наразі для Ужгорода надійшли лише перші понад 20 пакунків маляти. Очікується, що днями отримають і для жінок, що вже з 1 вересня стали мамами, і для всіх, хто надалі народжуватиме, а відтак і отримуватиме бебі-бокси безпосередньо в пологовому будинку. Вартість речей у пакунку маляти – близько 5 тисяч гривень. Всі соціальні виплати при народженні дитини при цьому збережено. У Виноградові на базі одного із навчальних закладів відбувся ярмарок професій. На заході можна було знайти роботу або ж визначитися із вибором майбутньої спеціальності. Чимало приватних підприємств, державних установ взяли участь в імпровізованій виставці. Мої колеги далі розкажуть детальніше. У Виноградівському вищому професійно-технічному училищі номер 34 центр зайнятості спільно із різними підприємствами провели ярмарок професій як для учнів закладу чи інших освітніх установ, так і для тих, хто зараз у пошуку роботи. На сьогоднішньому заході присутньо приблизно біля 300 дітей із шкіл, представлений цей навчальний заклад і декілька роботодавців, ну, порядка 20. Залучаємо соціальних партнерів, залучаємо владу, тому що працюємо на один результат. Діти повинні почути, що їх чекає, що в нас на ринку праці затребувано, які професії обирати, щоб працювати в рідному краї. Окрім приватних підприємств, захід відвідали і прикордонники. Серед інших роботодавців ми презентуємо Державну прикордонну службу України як правоохоронний орган, яка запрошує до себе молодь Закарпаття для служби на наших прикордонних підрозділах. Також пропонуємо їм навчання у Національній академії Державної прикордонної служби. Приїздили на ярмарок і лісівники. Вони розповіли учням навчальних закладів про переваги роботи у лісі. Хочемо показати молоді, майбутньому поколінні, що в лісі працювати корисно, в лісі працювати можна із задоволенням. Ми привезли зразки порід дерев, які переважно на території нашого лісового фонду знаходяться. Чи не найбільше учасників заходу зацікавило технічне ноу-хау. Один робот, яким керують за допомогою пульта, та інший, що працює на сонячній батареї. Ми знайшли в інтернеті конструкцію даного робота, заказали із інтернету деталі, почали їх спаювати, не вийшло з першого разу, конструювали,
переробляли. Так як дане в інтернеті було злито не, ну, схему не повністю робочу, нам прийшлося переробляти, доробляти, додати нові деталі. Зрештою, учасників ярмарку цікавила робота та розвиток у різних сферах. Дехто вже відтепер знає, де хоче працювати у майбутньому. Я сюди прийшла, щоб вибрати професію. Вчуся в технікумі на фінансовий кредит. І думаю, далі йти по професії за кордон. Чесно, ліпше би почаще таке робили. Викладачі вищого професійно-технічного училища кажуть, такі заходи допомагають випускникам визначитися із майбутньою професією, а безробітним – відшукати свій рід діяльності. Діти вже обирають собі майбутню професію, випускники наші спілкуються з роботодавцями, роботодавці запрошують їх на роботу і практично до кінця навчального року наші випускники всі працевлаштовані. Такий ярмарок професій Виноградові організовують не вперше. Працівники центру зайнятості кажуть, у планах тільки збільшувати кількість підприємств для співпраці і надалі допомагати молоді робити правильний вибір. В Ужгороді розказали про міжнародний тиждень туризму, який стартував 20 вересня. Масштабна подія проходить в області вже втретє. Чим порадують цьогоріч жителів краю – дивіться в сюжеті. Тиждень туризму чекає на Закарпатті. В регіони краю представлять свої родзинки, а згодом підіб'ють підсумки. Досягнень у сфері туризму, а також завдання, які будуть стояти перед туристичним ринком у 2019 році. Це все в рамках міжнародного туристичного тижня, який вже втретє відбудеться в області, анонсує Денис Ман. Організовує цілий ряд подій, який, знову ж таки, дозволить максимально консолідувати туристичний ринок. Міжнародні туристичні дні відбуваються в Закарпатській області, в Одесі. Тиждень можуть відзначати туристичні події. Тобто це свідчить про те, що тільки ті регіони, які в своїй економіці основним пріоритетом бачать розвиток туризму. Протягом тижня обіцяють чимало цікавих заходів. Зокрема, відбудеться прес-тур для кіновиробників. Під час його продемонструють цікаві місця області, де б можна було знімати кіно. Події, присвячені туристичному тижню, будуть відбуватися у всіх куточках області. Зокрема, 25-го в місті Хуст відбудеться презентація пілотного проєкту з напрямку і теми розвитку сільського туризму. Це проєкт, який дозволить більш ефективно використовувати сільські бібліотеки, а також сільські будинки культури. Ну а 21-22 вересня на базі туристичного центру «Совине гніздо», що в Ужгороді, відбудеться туристична виставка. Презентують результати маркетингового дослідження, моніторингу туристичних потоків у Закарпатську область. Розкажуть про середньостатистичного закарпатського туриста та його середні витрати. Упродовж 2 днів під час виставки будуть проводитися майстер-класи з приготування закарпатських страв, виготовлення виробів народних промислів, дегустація вина, сирної продукції та медопродуктів. Також буде проводитись демонстрація туристичних відеороликів, презентація туристичних об'єктів, проведення розіграшів з учасниками виставки. Аби взяти участь у виставці, до Закарпаття приїдуть 11 учасників з-за кордону. Представники з 14 областей України та з усіх районів краю, а завершить тиждень туристичних святкувань нагородженням кращих представників туристичної сфери, а також сформованим планом на майбутнє. Це всі новини на сьогодні, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Зима близько, заготівля дров. Куди дівати непотріб? Сміттєва проблема. Наразі це все. Всім гарного вечора. На все добре.